Валентина Турчин. Загублені документи. Цього дня, як і зазвичай, Михасик допомагав батькові посортувати папір, скло, пластик. Брудні руки ретельно перебирали все, бо то ж їхні гроші. «Чуєш, малий?» Раптом випалила поважна пані, яка підбігла до смітника так зненацька, що Михасик встиг злякатися. «Ти тут не бачив випадково такого чорного пакета для сміття, такого середнього розміру з застібками?» «Та вони майже всі чорні, а що?» «Ой, я така неуважна, загубила документи на квартиру. Тобто не загубила, а випадково поклала до сміття разом із непотрібними паперами. Як мені тепер знайти все?» «Ой, доведеться йти до нотаріуса все переоформлювати. От халепа!» Жінка ще постояла біля смітника, ніби прощаючись із чимось дорогим та дуже важливим. «А ти чому не в школі?» Раптом випалила вона, окинувши хлопчика уважним поглядом. «Скоро піду, я вже закінчую. Миттю помию руки, поснідаю і до школи!» Михасик ніби заготовив відповідь для допитливих пані. «Дивись мені!» Пані в червоній сукні і на високих підборах сіла в ошатну автівку, виїхала з парковки і зникла за парком. Михасик іще деякий час дивився туди, де поїхала пані, ніби чекаючи, що вона повернеться. «Я тобі казав ні з ким не розмовляти. Про що вона тебе розпитувала?» Михасиків батько боявся, що в нього заберуть сина, тому всіляко уникав людей і запитань. Була п'ята ранку, і він був упевнений, що люди в цей час іще сплять. Дивно, що така пані в такий час. «Вона загубила документи». «Де?» «Десь у смітті». «То чого ти стоїш? Шукай! Віддаси ще й отримаєш гроші за знахідку. Це шанс для нас, щоб купити сьогодні до хліба ще й сосисок, а може й молочної ковбаси». Михасик з-під лоба глянув на батька, потім повернувся до торбини з папером і почав перебирати. Але потрібного документа там не виявилося. Він перебрав у друге, у третє, але там було все, крім документа на квартиру. Потім він почав шукати поміж поліетиленовими пакетами. В одному з сміттєвих пакетів було щось складене вчетверо. Той був брудний, але руки Михасика були не кращими. Хлопчик дістав папірець, розгорнув і аж зрадів, бо то були точно документи. Щоправда, вони були трішки вологими, але написи не пошкоджені, печатки теж. Михасик зрадів, ніби знайшов щось надзвичайно дороге для себе. «Ну що розслабився? Знайшов чи ні?» Батько пакував скляні пляшки з-під пива до брудної торби. «Ні, не знайшов». «До школи сьогодні не йдеш. Допоки не знайдеш, не підеш звідси». Часом батько був таким категоричним, що Михась боявся одного його погляду, але він знав, що батько такий тільки зовні. Він ніколи його не бив і не ображав, хіба що трішки. Та для Михася батько був єдиною рідною людиною. Про маму нагадували тільки фотографії. «Тату, я не можу не піти до школи. Вчителька ще повідомить до соцслужб». «Справді, підеш. Бо все мене залякують, що заберуть тебе до сиротинця, ніби тобі там краще буде. Так, нам уже час, бо люди починають прокидатись. Не хочу, щоб нас бачили». Батько поскладав торби на візка, і вони попрямували додому. Після школи Михасик стояв біля будинку, звідки виходила пані в червоній сукні, і чекав її. Її автівки не було, тому він міг розраховувати на те, що вона скоро повернеться з роботи. Але вона не приїхала до смеркання, і Михасик мусив піти додому. О п'ятій він знов непомітно для батька виглядав пані, але її автівки не було. Хлопчика це дуже дивувало. Куди ж вона могла зникнути? Але зранку, за кілька днів, її автівка під'їхала до будинку, шлагбаум відкрився, і Михась помітив, що вона бере з багажника велику валізу. Батько саме пішов до сусіднього смітника, тому Михась спокійно пройшов під шлагбаумом і вказав пані на документи. «Ти їх знайшов?
Молодець! Пані, очевидно, хотіла обійняти Михасика, але його зовнішній вигляд не міг не насторожити. Як я можу тобі дякувати? Що ти хочеш? Я нічого не хочу, у мене все є. Все? На її обличчі вималювалося розчарування. Є щось таке, чого ти дуже хочеш? Є. Мій тато дуже любить любительську ковбасу, але ми можемо собі дозволити тільки сосиски. Та й то не часто. Йому було би приємно, якби я купив для нього цю смакоту. Так, слухай мене. Я працюю в приватній школі за кілька кварталів звідси. Чекаю тебе завтра у своїй школі. Дуже чекаю. Я там директорка. Будеш тепер навчатись у мене. А батько нехай приходить теж. Я знайду для нього посаду краще, ніж тепер. А це вам на любительську ковбасу. Пані подала хлопчикові кілька купюр, що, очевидно, було значно більше за ціну ковбаси. Михась ледь дочекався, допоки відчинився продуктовий магазин, купив батькові любительської ковбаси і ввечері, коли батько ледь стримувався від щастя, повідомив, що тепер вони житимуть по-іншому.